Оператор проекційного та звукового устаткування Богдан Солонін транслює фільми в кінотеатрі «Планета». Розповідає, слідкує також за роботою обладнання. З початку першого сеансу до закінчення останнього перебуває за робочим місцем. Чоловік каже, працює в закладі 4 місяці, зарплатні за цей час не отримував. Перший місяць мало бути, але там було з фінансуванням, ну, не тільки в мене, тому затримка вже, ну, в принципі, весь період, відколи я тут. Мене попереджали. Просто ніхто не знав, наскільки це затягнеться. Ну, іноді підробіток. Тимчасово виконуюча обов'язки директора обласної фірми «Кіновідеопрокат» Тетяна Калюжна каже, в кінотеатрі «Планета» є 16 працівників. За її словами, з березня зарплатню їм затримують. Кінотеатр «Планета» є такою дитинкою маленькою кіновідеопрокату. Серпень-вересень ми частково закривали, березень місяць, зарплату з березня місяця, так. Частково намагалися закрити, там були виплати по тисячі, по дві тисячі. Тетяна Калюжна каже, їхнє підприємство є госпрозрахункове, тобто на власні потреби має заробляти самостійно. За її словами, на період пандемії коронавірусу кількість глядачів зменшилася, дохід знизився. Його, розповідає Тетяна Калюжна, не вистачає на зарплати працівникам. Минулого року покрив це Український культурний фонд з свого бюджету. Так? А на сьогоднішній день, ну, на жаль, такого фінансування немає і не було. Наш власний дохід взагалі складається з, як з показу фільмів, основний дохід на сьогодні в нас приносить оренда. Тому за рахунок оренди, приміщень, які ми здаємо в оренду, ми закривали такі обов'язкові платежі, там як світло безпосередньо, там ПДВ і так далі. Директор департаменту фінансів Хмельницької облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич розповідає, 1 300 000 гривень планують виділити з обласного бюджету для погашення боргу фірми «Кіновідеопрокат», до якого входить кінотеатр «Планета». Там 941 тисяча для виплати заробітної плати, решту суми для виплати обов'язкових платежів. Ми в 2021 році зустрічаємося, бюджет на 2022 рік. Тому коли буде надійде рішення, підписане головою ради, коли зробиться розпис, коли відкриються рахунки в державному казначействі, розпочнеться фінансування. Серед комунальних підприємств, які мають заборгованість, Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка, розповідає директорка департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олена Бохонська. На сьогодні вже близько 1,7 мільйонів гривень заборгованості. Заклади охорони здоров'я перетворені в комунальні некомерційні підприємства, і фактично вони заробляють, ну, змушені в тому числі заробляти на своє утримання. Начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення в Хмельницькій області Сніжана Паюк розповіла, на обліку служби стоматологічна поліклініка перебуває з серпня. Береться на облік за результатами моніторингу стану соціально-трудових відносин. Керівник не відмовлявся від співпраці, однак звертав увагу нашу на відсутність належного фінансування. За цей час неодноразово проводились нами зустрічі з адміністрацією підприємства, проводилась також рекомендаційна роз'яснювальна робота з найманими працівниками. За словами Сніжани Паюк, до служби посередництва та примирення самі працівники стоматологічної поліклініки не зверталися. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.